Сьогодні близько 9 ранку на пішохідному переході водій автомобіля «Ауді» збив 70-річну жінку. Пригода сталася біля світлофора на Дніпровському шосе. За словами поліцейських, пішохід перебігала дорогу на червоний сигнал світлофора. Водій сам викликав поліцію і швидку допомогу. Госпіталізація постраждалій не знадобилась. В результаті чого жінка отримала тілесні ушкодження у вигляді забоїв та була доставлена до місцевої лікарні, лікування амбулаторне. Даний факт наразі зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху наразі співробітники поліції з'ясовують усі обставини.